О 10:30 мобільна бригада медиків Червоного Хреста приїхала до фельдшерсько-акушерського пункту села Симанів Теребовлянської громади. Під пунктом черга на лікарів чекають як місцеві жителі, так і тимчасові переселенці. Світлана Загорна – харків'янка. Тепер з родиною живе в сусідньому до Семенова селі Гумниська. Каже, вирішила прийти на прийом, бо має алергію. У мене алергія з нервового стану висипала. А у мами серце прихватило і рука зніміла. Нам подзвонили і сказали, що є Червоний Хрест, хоч сюди підійти, а там хоч трошки, може, якась допомога. У цьому кабінеті людей оглядають сімейна лікарка та медбрат. Лікарка Галина Ракосій розповідає, при потребі людям видають безкоштовні ліки, а також направлення до психолога чи інших лікарів. Звертаються люди з підвищеним тиском, з тривожними станами, з усіма цими подіями. Ми маємо можливість перевірити цукор крові, зробити електрокардіограму. Якщо є за потребу, перенаправлюємо до спеціалістів іншого профілю. Це окулісти, лори, було звернення до стоматологів. А тут із людьми працює психологиня Олена Стрельбецька. Жінка розповідає, найважчі психічні травми, які отримали переселенці, були через загибель дітей. Вони хочуть, щоб їх почули, їхній біль. Людина має проговорювати це, що вона відчуває. Горе, ми всі переживаємо горе, проходимо всі стадії його. Але вона має їх пройти, але не одна. Їй мають на цьому шляху допомагати фахівці, рідні, близькі. Своїм болем не можна завжди залишатися наодинці. Алла Рожаниця з Харкова в психолога була вперше. Каже, через нервові зриви в неї іноді німіє рука. Я тільки по телевізору дивилася, як оце психолог, ну, рекомендують людям, це ж приїжджає теж, що там хата згоріла. І отож я їх слухала, думаю, це, наверное, мені треба обратитися. Все об'яснили, хорошо, треба упражнення робити, успокаюватися. Так що, та музику слухати, треба спокійно, щоб відвлікатися від цього. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.